У 12-річної жительки Тячівщини підтвердили поліоміеліт. Неповнолітню дівчинку з паралізованою ногою доставили у дитячу обласну лікарню ще 19 вересня. Школярку лікували в інфекційному відділенні понад 5 тижнів. Нещодавно її перевели в неврологію. Медики провели всі необхідні обстеження. В рамках епідрозслідування і в рамках здійснення епіднагляду у вересні місяці ми отримали інформацію про випадок паралічу у дівчинки 2009 року народження. Вона була не вакцинована. Відповідно, згідно протоколу, вона отримала необхідне лікування і в обов'язковому порядку була обстежена на предмет виявлення поліо або інших ентеровірусів. Даний вид дослідження проводиться на національному рівні в вірусологічній лабораторії Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. За результатами дослідження ми отримали позитивний результат. Стан дитини зараз стабільний, але грубий парез залишається. Серед контактних дівчинки хворих не виявили. Поліоміеліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч, а також призвести до смерті. Недуга в перші дні протікання проявляється як звичайний вірус і легко поширюється. Поліоміеліт – це дуже небезпечне захворювання, це і вірусна хвороба. Сама хвороба, вона може бути в будь-якому віці. Скорше всього, вона все-таки маленьких дітей до 5 років, вони більш такі до хвороби підтверджені. Наслідки цієї недуги можуть бути досить такі важкі, тому що дитина може залишитися інвалідом. Та поки у цілому світі вже давно забули про цю недугу, в Україні час від часу виявляють нові випадки захворюваності. Наразі в області 5 хворих. Ще одну дитину з вірусом лікують на Рівненщині. І тут нічого дивного, адже прошарок невакцинованих в Україні дуже високий. Зараз наша головна мета – це підняти рівень вакцинації серед населення. Адже востаннє ми реєстрували такі випадки позитивні вакцинного поліоміеліту саме у 2015 тому році, і цьому передувало дуже низькі показники охоплення. Таку саму картину ми маємо і наразі, і зараз наше основне завдання – підвищити рівень охоплення щепленнями. Це, зокрема, діток до одного року. Вакцина від поліоміеліту є обов'язковою відповідно до національного календаря щеплень. Медики Ужгорода розповідають, нерідко батьки пишуть відмови від щеплення, і причини різні. Вони бояться, вони, як правило, чекають, перечікують. Всі прививки планові, вони зрушуються, порушуються самі. Нам дуже ще важливо не лише саме щеплення, а інтервалами щеплення. Тому що першу прививку від поліоміеліту ми починаємо в 2 місяці. Та більшість батьків все ж свідомо дбають про здоров'я своїх дітей, як от Кароліна. У мене 3 дітей, ми все прививки робимо. Я тим відпишусь хорошо. В принципі. Лікарі нагадують, дітей від недуги вакцинують у 2, 4, 6, 8 та 17 місяців, а також у 6 та 14 років. Щеплення безкоштовно можна зробити у державних поліклініках та амбулаторіях. І вакцини на сьогодні вистачає. Вакцина є. Поліо і ПВ. От вона ціла упаковочка. Варто додати, поліовірус поширюється від людини до людини, найчастіше через брудні руки, заражену їжу та воду. І, на жаль, поліоміеліт неможливо вилікувати, але йому можна запобігти шляхом вакцинації.